Дорогі брати і сестри, я сердечно вітаю вас благословенним ім'ям і любов'ю Господа нашого Ісуса Христа. Мир вам! Я дякую Богу за цю нагоду, що я сьогодні є серед вас. Мене звуть Віктор, я пастор Церкви Народ Божий, координатор тюремного служіння по Україні, бо моє переконання, що ніякі строка, ніякі режими вони не зможуть змінити людину може тільки Бог. Тільки Бог, да? От ви кажете, амінь, я теж з вами згоден. І знаєте, десь, може, з літа я планував бути тут, я перезванювався з Василем Васильовичем, але якось не получалося. Ну, знаєте, як це на рибалки, рибку раз, вона раз і зривається. То евангелізація, то поїздка, то ще щось. А зараз Бог дав таку нагоду бути серед вас, і я дякую Богу за цю можливість. І я хочу дійсно поділитися тим, що який великий Бог, який дивний Бог, Бог, про якого ми співаємо, да? І як молодь співає, хай бурові, хай все, а я буду йти за Христом. Да? Оце хороша мотивація. І так, брат на початку говорив за Петра і говорив трошки за рибалку. І в мене таке побудження вам прочитати один віршик. Хочу відверто сказати, що коли я вчився в школі, мабуть, як багато із вас, я любив поезію. Хтось любив Пушкіна, хтось Лермонтова, хтось Блока, хтось Єсеніна. Ну, а я любив поезію, але писати не писав. Але що цікаво, коли Господь війшов в моє життя, і оці строчки якось так лізуть, і я як підшліфовую трошки, і виходить якось так поезія. Навіть і збірник такий є, поезії «Від серця» і «Сіляві», тобто таке життя. І коли читаєш Слово Боже, і ви знаєте, от одного разу я читаю Євангелія від Луки, читаю 5 розділ, читаю про те, як учні ловили рибу. Пам'ятаєте цю історію, так? Да? Ловили всю ніч, нічого не піймали. Ну, нічого не піймали. Ну, уявляєте, ви рибак, ви, так? Да? І нічого не піймали. А хтось проходить мимо і каже, ну що там, щось піймали? Ти думаєш, воно тобі треба, піймали, там, іди, куди йдеш. Ну, як би ви себе відчували, так? Да? Я думаю, мабуть, була така ситуація, коли нічого не піймали. Тут Ісус підходить і каже Петру, ну, візьміть, запливіть на місце, де глибше, і закиньте сіті. Знаєте, що Петро міг би сказати? Знаєш, Раві, тобто вчитель, ти хорошо розбираєшся в Слові Божім, будь ласка, не лізь на свою справу, ми ж рибаки, ми ж знаємо, якщо ми вже вночі не змогли, то що може бути? Знаєте, може він хотів так, може посміятися, сказати, що думаєш, що ти такий розумний, знаєш, ну, давай закинемо, я потім скажу, ну, що, ага, да? І вони закинули сіті і виловили стільки риби, що вони були в захваті. Ви знаєте, ця історія в нас вчить, будьте послушні Слову Божому. Навіть якщо вам кажеться, що ви там на три витка круче, що ви краще розбираєтесь, але поступай по Слову Божому, і ти не будеш посоромлений. Вони поступили по Слову Божому, і вони виловили. А я читаю цю історію, я уявляю, що я живу не в 21 столітті, а я живу 2000 років назад, я на цьому озері. Всю ніч рибачили, всю ніч. І хоч би що, пустые сети. Вся риба вдруг исчезла прочь, как будто нет ее на свете. Ну, хоть бы глупенький пескарь или карасик с полладошки. Уж ладно, не с чем на базар, да хоть бы что-нибудь для кошки. А тут еще вот ротозей с утра пораньше лезет в душу. Какой улов? Ответьте, эй, трясет вопросами, как грушу. Мы злились, хмурились, как вдруг к воде приблизился спаситель. Мы сразу поняли, он друг, он настоящий утешитель. Он ни о чем нас не спросил. И мы и так так все известно. Он лодку с ним наступил, плыви, сказал, где глубже место. Наставник, ночью напролет, мы так усиленно трудились, ну не везет нам, не клюет. Мы все изрядно истомились в глаза друг другу посмотреть, и то досадно, горько, больно. А ну-ка, Петр, забрось тут сеть, чему твой ропот слов? Довольно. Ну, если просишь сети, брось, последний раз забросим сети. И тут такое началось. Есть чудеса на белом свете. Живым, сверкая серебром, сеть лучшей рыбой наполнялась. И с переполненным добром причалу лодка возвращалась. Прохладный ветер трепетал, на голове курчавый волос. И Петр с восторгом ликовал, кричал счастливый во весь голос. Казалось, в этой кутерьме лишь только он не волновался. Иисус, сидевший на корме, себе чему-то улыбался, на берегу прибой волной смывал следы, и там Спаситель сказал Петру, иди со мной. И был ответ, пойду, учитель, оставив все эти и улов, оставив все. Он понял ясно, Иисус воистину любовь, он Бог. А с Богом
все прекрасно. Мой друг, тут для тебя пример, и ты, как Петр, без промедления, всем сердцем Господу поверь, иди путем благословений. О да, земная суета, предвестник вечного страдания, но у Голгофского креста есть место, друг, для... Ой, для... Слово... Оправдание не подходит. Хорошо, но нет. Еще... наказание, да вы что, нет, конечно. Прощение, ну не рифмуется. Покаяние. Не, я знал, мне было цикаво, чего вы знаете это. О да, земная суета, предвестник вечного страдания, но у Голгофского креста есть место, друг, для покаяния. Вчера было свято. Вы знаете, как свято? Стритиня, да? Ну, стритиня – це зустріч, да? І ми, я думаю, ви читали ці Євангелії від Луки, ви читали цю історію. І це зустріч. Хоча, ви знаєте, я читаю це Слово Боже, я думаю, коли ангели явилися пастухам там на полі, і вони пішли в Вифлеєм і поклонилися Ісусу, хіба це не було стритіння? Це теж була зустріч. А волхви, які прийшли, це теж була зустріч. А коли було переображення, пам'ятаєте на горі, коли там Ісус зустрівся з Мойсеєм і з Ілією, і три учні води, це ж теж було зустріч, це теж була зустріч. Сьогодні ми теж прийшли на зустріч. Я впевнений, ми прийшли не для того, щоб подивитися, ага, ну як там, сестра Галя жива чи ще не жива? Ой, який в неї платок гарний, да? О, ні, ми ж не для цього прийшли. Ми прийшли для того, щоб почути, що Бог хоче сказати нам. Ми прийшли поклонитися Богу. Ми прийшли для того, щоб дійсно отримати для нашої безсмертної душі їжу духовну. Хай нас Бог благословить. Стрітення. Ну, я хочу вам сказати, якщо в вашому житті не було цієї зустрічі з Богом, якщо ви розминулися, пройшли мимо, то мені вас дуже, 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 дуже жаль. У мене в одному вірші є такі слова. Во всій вселенной нет надежніших рук, чим любящі руки Ісуса. А коли ти в руках Божих, то ти можеш сказати, я щаслива людина. Я щаслива людина. Я впевнений в тому, що кожен із нас тут присутній, ми всі хочемо бути щасливими. Та не тільки тут. Навіть якщо піти по вулицям Києва, цього району, людей розпитувати, чи хочеш ти бути щасливим? Він скаже, ти що хворий? Звісно, хочу. Та кожна людина хоче бути щасливою. Але коли ви будете уточнять, да? А що ти розумієш під словом щастя? Тоді ми почуємо різні відповіді. Хтось щастя бачить в дітях, хтось в хаті, хтось здоров'ї, хтось щастя, воно таке різноманітне, таке розуміння. А щастя, коли ти в руках Божих. Я хочу трошки засвідкувати. Ну, як на початку я сказав, що я займаюся тюремним служінням. На Україні 184 тюрми, практично їх всіх проїхав і проводив евангелізації. І моє бажання, щоб кожен в'язень мав Слово Боже, щоб кожен прочув за Ісуса Христа. Ну, по суті, моє бажання розчистити завали і указати на хрест. Указати на хрест, підвести. Знаєте, а остальне хай Бог робить. Духом Святим. І мою, як би сказати, служіння входить в те, щоб всіх в тюрмах для віруючих був доступ. Я тут навіть Женю побачив, тут ми в Чернігові, да, відвідували десь, я його так не вбачив, теж в Чернігові. Це жіноча тюрма, 44-та. Практично, це в мене таке бажання, знаєте. Одного разу я приїхав в 86-ту тюрму, кожна тюрма має свій номер, і це тюрма строгого режиму. Там в них невеличка, десь як четвертина нашого приміщення, таке кімнатка, і вона практично завжди переповнена, знаєте. І одного разу ми приїхали на цю тюрму, я ще не спів курточку зняти, я не спів ще навіть Біблію відкрити, я не спів навіть ще попривітатися, знаєте, з цими братами. Як один хлопчина біжить і каже, я вас так ждав, я вас так ждав. Я кажу, ну ось і дождався, що ти хочеш? Він каже, як що хочу? Я хочу покаятись. Слухайте, я вам чесно признаюсь, у мене фарисей проснувся внутрі.
як це покаятись? Ну, подожди, ми ще Словом Божим не поділились, ми ж не помолились, ми ще призив не зробили. Ну, куди ти спішиш? Знаєте? І вдруг мене таке, знаєш, як опалило мене знутрі, знаєте, отак. Я це зрозумів, це дія Духа Святого. І, знаєте, Бог проговорив, а хто ти такий? Що ти будеш йому казати пізніше, не зараз ще встигнеш, позовеш, будеш. І ви знаєте, я тільки видавив себе. Кайся, кайся, ну кайся. І він, знаєте, вистав на коліна, він простягнувся, він на цьому підлозі, він говорив тільки одне слово, каюсь, каюсь. Каюсь. Повірте Богу, не треба перечисляти. Я такий, сякий, я там щось прихватизував, я там когось обманув, я там ще щось начудив. Бог навіть знає те, що ти забув. Ну коли ти з глибини серця, ти кажеш, каюсь, і це каюсь, вкладаєш все своє життя, Бог прощає. І Бог прощає абсолютно. Абсолютно. Я просто вам дав би таке домашнє завдання, от, взяти Слово Боже і прослідкувати тему прощення. То я хочу вам сказати, так як Бог прощає, ніхто із нас не вміє прощати. Він каже, гріхи ваші що? Не пом'яну. Слухайте, я теж можу сказати, брат, сестра, я тобі прощаю. Ну якщо ти мені наступиш на ноги, я тобі все загадаю. І мені якщо зроблять боляче, мені ще треба побурчати, знаєте, трошки. А Бог говорить, я прощаю абсолютно. Я в захваті від такого Бога. Бог, який каже, я гріхи ваші відкину в себе, як схід від заходу. Скільки до горизонту не йде на схід, він буде впереді, впереді, впереді. Знаєте, він не каже від півночі до півдня, ні, від заходу до сходу. Так він. Він каже, я їх кидаю за свій хребет, саме глибоке ущелє. Каже, десь в Тихому океані є Мар'їнська упадина, да? Вона десь 11 кілометрів. Батискафи, які туди спускаються, просто розриваються від такого, знаєте, давлення. А він каже, от я на таку глибину закинув твої гріхи, чуєте? Я в захваті. Звісно, є водолази, які ныряють і ще поглибше, ніж 11 кілометрів. І достають, і кажуть, ага. Але Бог каже, я прощаю. Кров Ісуса Христа що? Омиває, очищає. Від якого гріха? Від всякого. Він говорить, я це прощу, а це ні. А це, за це ти повинен спокуту зробити, а за це ми ще подивимося. Він прощає. Отака сила крові. Отака сила крові. І я в захваті, що я сповідую такого Бога. І ви знаєте, я їхав від Вінниці до Києва, і я тоді написав цей віршик, він теж називається «Каюсь». Я згадав своє покаяння, я згадав, як мене Бог знайшов в цьому світі. Стоять не смію, простираюсь, ніц у Голгофського креста. І каюсь, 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 каюсь. Прошу прощення у Христа. Я убежден, я вірю, знаю, що Он услышит боль души. І скаже з нежностью, прощаю, но впредь прошу, друг, не греши. Благодарю за дар сознания Отца Небесного, Творца, что наполняет ликованием к любви ожившие сердца. Он чудно все преображает. Хвала Ему, поют сердца. За то, что любит и прощает такого грешника, как я. Любит и прощает. Одного разу я читав Ветхий Завет. Ну, сьогодні брат говорив, Ветхий, Новий Завет, да? Я думаю, все Писання Богодухновенне. Ми умовно ділимо, да? Там закон, тут благодать, але воно єдине. Да? Через це Писання проходить звістка за Ісуса Христа. І вся ця книжка від Буття до Откровення, вона за Ісуса Христа, вона про Нього. Відкривається. То десь був прообраз, образ, але відкривається. От я читаю пророка Ісаю, щось розумію, щось не розумію, читаю. І от я читаю 49-й розділ, і тут такий вірш. 15-й вірш. Невже ж забуде молодиця своє немовля, не матиме жалю до сина свого лона? Таке питання, да? Я не буду питати, сестрички дорогенькі, мамочки, ви могли б забути, кого під серцем носили? Ви скажете, Віктор, про що ти говориш? Звісно, ні, звісно, ні. Але я хочу вам сказати, знаєте що? Можете мені на слово вірити, бо я знаю цю трошки статистику. На Україні 100 тисяч дітей, нічийних дітей, в дідомах-інтернатах, нічийних, при живих батьках, нічийні діти. Кидають, забувають, відмовляються. Спиною повертається.
Але дивіться, що говорить далі цей вірш. Та хоча б вона забула, я тебе не забуду. Чуєте? І оце «я» написано з великої букви. Коли ми в Біблії читаємо «я», «мені», «моє» ці іменники, да? З великої букви, то ми розуміємося. Це говорить Бог! Бог! Я хочу сказати, я коли вперше прочитав, я заплакав. Я заплакав, я сказав, Боже, це ти написав про мене. Це ти написав про мене. Справа в тому, що жінка, яка мене народила, вона просто викинула в неї смітник. Любимих не викидують, від коханих не викидують. Кого вималюють, у Бога не викидують. І я вам чесно признаюся, я не знаю причини. Я не знаю причини. Но то, що я не остався на цій купі мусора, а сьогодні є, що є, я в цьому бачаю руку Божу. Людина виносила сміття. А що там пишіть? А може миші? А може криці? Знаєте, ви коли сміття виносите, вам що цікаво, хто щось виніс? Вам від свого збавитись і швидше, аби там оцього... А це по лісі оці. І отак в цих окровавлених тряпках я був написаний, був знайдений. Свідоцтво про народження, де батько матиме не просто жирні прочерки до цих пір. Жирні прочерки. Я навіть, я вам чесно признаюся, я до третього класу я вірив в те, що дітей купляють у магазинах. І коли мені, знаєте, казали, ти себе погано ведеш, я думаю, це ж мене в магазин віддадуть, я буду стояти там пилюкою покриватися, мене ж такого нехорошого ніхто ж не купить. Знаєте, це на мене так впливало. У мене зараз дві внучки, і коли Вікі було 5 років, я кажу, Віка, ти погано себе ведеш, дєдушка тебе віддасть в магазин і купить собі другу Віку. І вона мені каже, дєдушка, що ти мені казки розказуєш? Я не знаю, звідки дітки беруться. І я такий, ну цікаво, ну 5 років, знаєте. І вона мені на ушко, як у мами, у пузіку, знаєте, все, вона все знають. Все знають. Одним словом, мене знайшли, звісно, моє життя пішло під дідомим інтернатом. І я хочу вам відверто сказати, в цих установах, в цих заведеннях хорошого мало. Коли один вихователь на 40 чоловік, його не дуже-то цікавить, чи ти голодний, холодний, чи щось хочеш. Я вам можу сказати більше. Ці лозунги, які були діти, все для дітей, це були просто красиві лозунги. Я ріс на синяках і на кулаках. Я вважав, що світ, в якому я живу, він жорстокий, він несправедливий. Де я сам був колючий, як йожик. Але будучи ще маленькою дитиною, я теж хотів бути щасливим. Я хотів бути щасливим. Знаєте, що я вважав, щастя – це коли ти можеш дати здачі. Щастя – це коли ти можеш постояти за себе. Я вважав, що щастя – коли ти можеш постояти за себе. Я мріяв, що якщо я виросту, я цих обідчиків переловлю. Я їм всім так надаю. Знаєте, оце мене гріло мою душу. Я хотів бути щасливим. Я вчився в Гастінській школі-інтернат, це Вінницька область, город, там у нас в інтернаті було 800 дітей і десь 350 це було круглі сироти серед них. І десь в п'ятому класі я почув, що в цьому місті відкрила секція по самбо. Самбо! Це ж прийоми! Це те, що я хочу! Це те, про що я мрію! Я пам'ятаю, я прибіг туди, я знайшов цю секцію. Я кажу цьому Давиду Майсєвичу, кажу, візьміть мене, я хочу займатися спортом. А він на мене, а ну брися сюди, інкубаторський. Ну, ми дідомовські, ми були в одинакових костюмчиках, знаєте, такі заморіші. Він мене у двері виталкує цими. Я в вікно лізу, кажу, ви не маєте права, я хочу займатися. Ну, зараз сказали, такий цілеустремлений, знаєте, да? Я був такий настирний. Як це так, знаєте, от-от-от, і мене виганяють. І він бачить, що від мене ніяк не збавився, він мене взяв на ці тренуроки. Він мені хотів такий жим устроїти, щоб я сам втік. Знаєте, щоб я не витерпів і втік. А я хочу сказати, мені дуже сподобалось. Я по 3 тренуровки в день витримував. Я спав, мені прийоми снились. Якби ви мене в той час запитали, Віктор, розкажи що-небудь про дзюдо, бо я сам перейшов на дзюдо. Я міг би вам говорити ночі напрольот. По суті, що нас наповняє, про те ми й говоримо, що ні. Якщо вас наповняють каструлі, ви говорите про рецепти. Якщо вас наповняє політика, ви будете говорити там Зеленський, Тимошенко, Порошенко. Якщо вас футбол наповняє, ви будете говорити там Динамо, там Рональдо. Якщо вас Ісус наповняє, ви скрізь всюди будете говорити про Нього. І це так легко себе провірити. Чи дійсно Господь, уютно йому в моєму серці, чи дійсно я християнин? Християнин не по вивіски, що я християнин, а по суті. Да?
По суті, коли Ісус заполоняє твоє серце, так легко себе перевірити. А Слово Боже каже, о, ви напоминаєте ще Господі, що? Не замовкайте, не замовкайте. Не замовкайте. Мені подобається один вислів Франциска Асиски. Це був такий середньовіччя, він жив. Знаєте, на нього казали святий дурачок. Знаєте, так. Хворих там обхажував скрізь і всюди. Я багато історій знаю про цю людину. І одного разу Папа Римський захворів. Знаєте, і кардинали моляться, а нічого не допомагає папі, знаєте. І каже, давайте цього дурачка запросимо. Пригласили цього Франциска, і він зірвав з нього це шито золотом одіяло, і він йому сказав, забудь, що ти папа, ти грішник. А грішнику треба покаятись, тоді й умирати не страшно. Чи видите такі слова золоті? І в нього ще один вислів. Він каже, проповідуйте Євангеліє, де можете, як можете. І якщо треба, використовуйте трошки слова. Я вам ще раз повторю. Проповідуйте Євангеліє, де можете, як можете. І якщо треба, трошки слова. Він говорить, що наше життя, воно повинно бути проповіддю Євангелія. Щоб люди, дивлячись на нас, сказали, слухайте, куди ти ходиш? Я теж хочу туди. Можна мені? А візьміть мене з собою, щоб вони вас бачили. Якщо ваші сусіди не знають, що ви християнин, то вам треба каятися. І просити Бога прощення. Прости мене, Боже, що я не твій аромат, що я не твій доторк. Що я просто називаюся, а боюся підійти і сказати, слухай, Ісус тебе любить. На тобі візиточку, прийди. Прийди, почуй щось за Бога. Хай нас Бог благословить. Слухайте, я просто кажу, що в той час для мене просто спорт був все. 17 років я був кандидат, 20 років був майстер спорту міжнародного класу, 7-ма Олімпіада народів СССР. Я виграв срібло. Я був такий, знаєте, мене нос задирався. Знаєте, я такий, мене узнають. І на зборах збірної України, Олімпійські надії, і все. В 74-му році я думав, не сказати, але все-таки скажу. В 74-му році я виступав на Кубі. Якщо хто постарше, молодь, та і зараз питає, хто такий Горбачов, вони скажуть, це треба в Google подивитись. Да? А ми вже так постарше, ми трошки так обізнані. Якщо ви пам'ятаєте, колись між Радянським Союзом і Кубою була така, дуже відносини були близькі. Фідель Кастро, такий дуже з бородою, в нього така смолиста борода. Він коли приїжджав в Радянський Союз, то всіх репродукторів, тоді не було гендиків, да, на телефонів, да? Це зараз там раз. А тоді, якщо ти хотів новини знати, тобі треба було десь на перекрьостки виходити, і були там ці, і ти слухаєш там, що там новини передають, да? Були такі цікаві години, часи. В 74-му році я виступав, була молодіжна конференція, не конференція, а фестиваль. І я участвував на цьому фестивалі, як такий подаючий надії спортсмен. І як би ці негри не мазалися, їх от вони там били рукою по ковру, тобто признали свою поразку. І був такий рівень, що сам Фідель Кастро, він нас нагороджував медалями. Ручка, так? Да? І ми стоїмо такі, знаєте, щасливі. І він так одіває там. А я на нього глянув, мені щось показало, що у нього борода приклеєна. І я думаю, такий мужик, він кітель воєнний, такий, знаєте, такий. І думаю, нащо ти бороду клеїш, зараз тебе опозорю. І він мені тільки медальку одіває, я його за бороду і вниз. А оказується, у нього борода настояща. У нього борода настояща, а він то не очікував. Бо якщо ти хочеш щось робити чи сказати, ти повинен це все протиколірувати, знаєте, на такому рівні. Він так відсахнувся, і в цей же момент, в нього ж охорона, в нього ж секюріті, знаєте, я не знаю, що вони стряхнули в руках, я похолодів від жаху, тому що на мене зі всіх сторін просто були дула автоматів. Я, знаєте, а він поняв мою глупоту, він ручко помахав, він посміхнувся, вони ці автомати поховали, знаєте, потім вони мене щупали, каже, слухай, ти неймовірно щаслива людина, і, якби він не посміхнувся, якби він там ручкою не помахав, да ми з тебе решето зробили, а я думаю, це Бог мене беріг, я його не знав, він мене знав, це Бог беріг. Інколи буває, знаєте, так, ми думаємо, як це? Ой, мені повезло. Да не повезло, це Бог тебе просто зберіг. Це Бог тобі дав шанс. Це просто по милості Його. Ти дихаєш, ходиш і бачиш цей новий день. Знаєте, в 74-му році в мене ще трапилась така ситуація. Я мав їхати, летіти на Урал.
були відбіркові змагання такі, і по дорозі в аеропорт я попадаю в автомобільну катастрофу. Я спав на задньому сидінні, а є така версія, що водій просто заснув за кермом і виїхав на зустрічну. Все. І я не можу зрозуміти, що зі мною, бо я не можу вдохнути, видихнути. Я нічого не можу, знаєте. І я помню, скора допомога під'їхала, і врач, він коли глянув на цю ситуацію, знаєте, що він сказав? Це мішок з кістками на мене, да? Дивіться, скільки він крові потеряв. Ми його до лікарні не довеземо. Ми його не довеземо. А в нього був хлопчина, санітар. Він каже, слухайте, в нього все-таки пульс прощупується. Давайте ми заберемо його в лікарню. Він махнув рукою, говорить, та візіть куди хочете. Слухайте, все одно ж не довезете. І цю машину розтягували, мене витягували звідти. Бог використав хлопчину. Він коли, Бог щось так використовує таке просто, знаєте, і нас використовує, і мене використовує, я просто дивуюсь до цих пір. І мене забрали в лікарню. 8 місяців мене оперували, розтягували, я до цих пір ходжу на паличці. І ви знаєте, що мені було дуже боляче? Не від того, що я так оперірую, там капрони вшивають. Мені було боляче від того, що казали з мене море друзів. Ну, в цей критичний момент я ні одного друга не бачу коло свого ліжка. Друзі, як много вас, коли стоїш чуть повыше, на самий горкий час ваш даже голос не услышиш. Це реалії цього життя. Я лежав коло вікна, я Бога не знав, бо я дідом, інтернати нас виховували в такому атеїстичному дусі. Ну що цікаво? Я лежав коло вікна, я дивився на це голубе небо, і я кричав, Бог, якщо ти є, ти несправедливий. Я без 5 хвилин олімпійський чемпіон, а тепер тут розвалена, я нікому не потрібний. Ну, звісно, нас в дідомах, знаєте, чому вчили? Ви кузніці свого щастя, знаєте, отак. А в мене вдома, кстати, дуже є цікава картиночка. Може, ви її теж бачили. Цапля ковтає лягушку, бачили, так? А лягушка вклює цієї цаплі, а лапками держить її за горло, не дає себе ковтнути, так? Бачили цю картинку, так? І в мене, знаєте, що на ній написано? Ніколи, ніколи, ніколи не здавайся. Така жага життя, так? Я думаю, щось у цієї жабки було, знаєте, ну, треба боротися за себе. Я не буду багато розказувати, просто-напросто я прийшов до такої думки, що якщо в мене буде диплом, я не буду Вітька, я буду Віктор Іванович, я буду поважна людина, я розумівся, що в мене ні тьоті, ні дяді, в мене нікого, нічого, знаєте. А мені таке було враження, що диплом, він мені дасть якусь впевненість в моєму житті. Я почав готуватись, і через рік я подаю документи в Київський університет імені Шевченка. На філософський факультет. На диво добре здав екзамени. 8 чоловік на місце. Співбесіда в деканаті. А оскільки я круглий сирота, оскільки я прошумидущий спортсмен, я був зачислений в цей університет. У мене була ціль. Знаєте, яка ціль? Червоний диплом. Червоний. Хто вчився, так? Да? Ви розумієте, так? Да? Червоний. Червоний – це дає тобі право розпоряджатися своєю долею, а не то, що там зелений, синій, ти ще де відпрацюй. Так? Да? Я отримав повищену стипендію. Я гриз і граніт науки. А десь на 4-5 курсі, знаєте, я почав задаватись, казалось би, таким безобідним питанням. От мені цікаво, вам такі думки приходили в голову, чи мені такому хворому. Чого раді ти живеш? Отакі думки. Чого раді ти живеш? Кого людину спитає, він скаже, ну я живу раді дітей, я хочу там хату построїти, хочу дерево, я ще хочу, знаєте, є дуже. Але ми розуміємося, не то. Я хочу вам сказати, без Біблії, без Бога, ви правильну відповідь на це питання не дасте. Не дасте. Бо без Бога ви як, знаєте, ніякі шишки набиваєте. І я прийшов до такої думки, яке життя, воно, знаєте, ну, якесь воно безсмислене. Ну, але, знаєте, я прошу, хочу, щоб ви, якби, лейтмотивом цього свідоцтва, ви зрозуміли, що я хотів бути щаслива людина. І я прийшов до такої думки, що все в світі продається, покупається. І, як казали, щастя не в грошах, а їх кількості, так? Да? Ну, як сьогодні каже, як молодь каже, не треба навчити життя, ви нам поможіть матеріально, так?
Так, гроші. І я прийшов до такої думки, що мені буде достатньо, мене гроші, я не буду, я собі зможу там дозволити багато. Ну, нічого поганого нема в тому, що людина хоче бути багатою. Ви знаєте, коли ми Біблію читаємо, Авраам був багата людина? Йов, про якого ми читаємо? 3000 дійних верблюдиць, я читаю, а що тобі, 2 коровки мало, знаєте, ну. І на сьогоднішній день, от якщо єврея дуже хорошо йде бізнес, він цьому бачить благословінню руку Божу. Нічого поганого нема. Правда, є історія, коли один юноша підійшов до Ісуса і сказав, що мені робити, щоб наслідувати Царство Небесне. І він заповіді знав. Шма Ізраїль, Данай Лахейна, Данай Хат, він все це знав. Ісус навіть його полюбив, але він сказав йому, продай своє багатство і роздай нищим, і слідуй за мною. І що він так зробив? Ні, він так опечалився. Ми читаємо, думаємо, який глупий юноша, да? А скільки сьогодні глупих таких людей? Аби вклади були, аби що? Ти робив вклад в Царство Небесне. О, саме надійний банк, знаєте? Але я хочу сказати, я студент, ну так, ну захотів бути багато, десь на рівні підсвідомості в мене так було. І так вийшло, що я закінчив університет, я познайомився зі своєю жінкою, вона на сьогоднішній день моя дружина, Людочка. Ми вчились в одному інтернаті, тільки вона в молодших класах, а в старших класах, а була така зустріч з випускниками, знаєте, школи роблять. І я такий дипломірований, у нас такий, я приїхав. І я з нею познайомився, там вона, оказується, в Києві, я в Києві. І я став за нею там ухажувати. А потім зробив пропозицію, вона зразу погодилась. І моя дружина, вона працювала на поліграф книга. Якщо хтось знає, де Бочевік, і оце на Довженка 3, оце така велика була фабрика. І я коли по цій фабриці ходив, не то я приходив до неї якби на роботу, але мені не її робота цікавила. А мені було цікаво, ну, наприклад, от, да? Ну, як робляться ілюстрації, і, ну, як можна зробити, як ці готовляться. Я ходив по цим цехам, знаєте, я кажу, ну, розпитую, рознюхую все, да? Які будуть помилки там тут. Мені навіть ні разу ніхто не сказав, хто ви такий, що ви тут ходите, що вам тут треба. Ні разу. А я загорівся цим ділом. Я вирішив, бо я після закінчення університету я працював педагог-організатор по спортивно-масовій роботі при горжилуправлінні. На Борщаговці в мене клуби були всі можливі. Біла ладья, золота ракетка, кожний м'яч. І я з цими дітлахами я проводив таке движення. Мені сподобалось. Знаєте? І я вирішив, знаєте, бо в Радянському Союзі, коли казали, ну, може, і сьогодні так кажуть, а щоб ти жив на одну зарплату, воно звучало як прокляття. Да? Ну, як на одну зарплату? Ми ж крутились, вертілись, ми хотіли десь щось зі сторони мати. І я вирішив, як би сказати, до своєї зарплати цього педагога, я собі, ну, займуся поліграфією. І я почав печатати книжні талони. Якщо пам'ятаєте, люди колись макулатуру здавали, а потім їм давали талончиком, а потім ти мав привілегію прийти в книжний магазин і купити собі там граф Монте-Крісто, там, чи там, знаєш, ну таке. Я почав ці талончики, розі зашелестіло в кишені, ну казалось би, ну зупинися, ну вже є там собі потрошки. Але я хочу вам сказати, гріх, він як ракова опухоль, він пускає метастази. Знаєте, мені було щось цікаво, от мені зараз запитаю, ну що за цікавість така? А мені було цікаво, а можу я робити водяні знаки? Я почав експериментувати з бумагою, я навчився імітувати водяні знаки, а потім я взяв 25-рублеву купюру. Якщо пам'ятаєте, були четвертаки, такі сірі, я взяв купюру, я її прокатав. І в мене з першої купюри, ну, вийшло ідеально. Ну, ідеально, фальшиво, нормально, один до одного. І знаєте, Володимир Ілліч без кашкета, як треба, один і той же номер. В принципі, хто на ці номера звертає увагу? Зірочки імітуються, все є. Це не те, що раніше ти даєш купюру, як сьогодні, да? Навіть кіоски тобі твою купюру перевіряють на світло, да? На ультра. А тоді ж тільки в банки були ці такі, а так собі. Слухайте, я 3.5 роки печатав ці гроші. Я виходив з цього клубу «Золота ракетка», мені казалося, що люди сиреневі, небо сиреневе, все сиреневе. Знаєте, наскільки отак? Але, знаєте, якщо ви мене спитали, Віктор, а скажи, будь ласка, а чи бути щаслива людина?
Я вам хочу відверто сказати, ні одного дня, ні одної минути, ні одної секунди я не відчував себе спокійною, щасливою людиною. Я думаю, ви зі мною погодитесь. Гріх, він не робить людину щасливою. Гріх не робить людину щасливою. Я йду по вулиці, на мене хтось уважно подивився, думаю, все, міліція, окружили, переодєти, живим не дамся. Знаєте, я коло стінки мокрий стою, мені кажеться, що все, окружили. Одного разу міліцейська машина затормозила коло мого під'їзду. У мене серце, знаєте, де тарабанило? Отам, в п'ятках. І коли псалмопівець Давид каже, благо мені, що я постраждав, даби навчитись уставам твоїм. І трошки вище, він 100, український 119, російський 118 псалом. І трошки вище він каже, прежде страданням його я заблуждався, а нині ім'я твоє славлю. Другими словами, він каже, благословені ті страждання, які нас приводять до Бога. Може, у когось теж хмари, може, у когось теж блискавки були над головою. І впали на коліно і сказали, Боже, змилуйся, прости, скаюся. Я хочу сказати, благословені ті страждання. І може, воно дивно звучить, але я хочу сказати, я дякую Богу за тюрму. Я дякую. В 85-му році я поїхав в Одесу відпочивати, думав трошки вже звіятись, знаєте, і прямо на пляжі раночком в іюні місяці я вийшов, мені на наручники клац-клац, вивезся союзом розвідки, накинули на мене полотенце, і вечором я вже був в Києві, я був в Києві в Лук'яновській тюрмі, решотки, все приварено, по суті ти живеш в туалеті, булькає там щось у голову, цю їжу яку дають, не то що дивитись їсти не хочеться, і мені казали, все зупинилося. Зупинилося, вчора чайки, море, все. Сьогодні все воно, ці кислі запахи, перша п'ятерка, втора п'ятерка. У нас була слідча група. Ви знаєте, коли вони на кінокамеру знімали процеси виготовлення цієї купюри, вони були в захваті. Вони кажуть, слухайте, да вам треба ще Нобелівську премію, що в домашніх умовах ви навчились робити такого високого гатунку купюри. Аби ви ще різні номера били, то не так вже і скоро і кинулись би на вас, не? От. Але я хочу сказати, вони кажуть, вам треба Нобелівську премію, але я хочу сказати, Верховний суд України, який нас судив на чекістів 4, мислив зовсім інакше. Стаття 79, частина 2, вона звучала так. Виготовлення фальшивих грошей від промисла наказується позбавлення волі від 10 років до вищої міри покарання тире розстріл. Розстріл. Коли нас питали, скільки їх випустили, ви хоч якийсь учет вели? Який учет? Скільки треба, скільки печатали? Ми їх не считали. Ми їх не считали, а з банку було виловлено десь на 1,5 мільйона рублів. І вони в один голос завели, і слідчі, і адвокати. Ви не жильці, ви не жильці. От в мене є така книжечка, я там привіз, якщо хтось захоче, ви зможете, точка, ні, запитає. Тобто крапка, ні, кома. Буває ситуації, коли на тебе жирна крапка, що, стіна. Але є Бог. Є Бог, як ось цієї крапки робить кому. Що таке кома? Продовження сліду, так? Да? Якщо пам'ятаєте, 86-й рік, тоді Горбачов прийшов до влади. Якщо пам'ятаєте, тоді почалася пресловута перестройка. Пам'ятаєте, коли Берлінська стіна рушилась, така весна хлинула, мораторій на смертну казнь, а я хочу сказати, це Бог зробив цю перестройку раді фальшиво Нєчка Сікорського. Це Бог зробив. Не розстріляли, дали 14 років. Слухайте, якщо мене спитали, побачити збірочку і спитали, Віктор, за що ти відбуваєш покарання? Я сказав би, я ні за що, я хороша людина. Я державі допомагав випускати грошову масу, мені орден треба, мене експертам треба запросити, я ж хороша людина. Я ні одної старушки не проходив мимо, якщо не тикну її четвертак, хай і фальшивий. Ну я то хороший. І я мріяв про те, що я коли вийду, я буду печатати гроші, розкидувати пачками. Це такі були в мене плани. Помните, в 55-му розділі пророк Ісаї, він каже, мої думки не ваші думки, мої шляхи не ваші шляхи. Да? Ми строїмо так, а є той, хто вносить корективи в наше життя. Десь на 4-му році мого заключення, хоча я, казалось би, по тюремним нормам я себе почував хорошо, я дідомовський спортсмен. Я тренірую, там хтось хоче вміти боліві, удушаючі, я собі тренірую, тумбочка в мене забита. Я людина такою справедлива, все, я собі живу там якийсь, як у Пушкіна Євгенія Онегіна, да? Он уважати себе заставив, лучше видувати не мог. Да? Все. В 89-му році, якщо ви пам'ятаєте історію християнства, коли за віру в слово садили в тюрми.
Між іншим, я застав віруючих. Просто обмаль часу. Ви мені ще додавайте трошки. Да? Я хотів покоротше, ну, одному, і те важливе, і це важливе, і це треба, і про це сказати. Я знаєте, хто його знає? Якби не сьогодні, то я, може, і літом зміг би тільки приїхати, і то, чи він зміг би. Але Бог дав таку можливість, то ви ж мене, ну... Добре, бо це так важливо, це, я думаю, ну, комусь дуже потрібно, просто-напросто. Може, хтось думає, а як, може, хтось так, знаєте, як Буриданович осел, знаєте, був такий? Знаєте, це філософ Буридан, він написав про одного осла, який стояв посередині дороги. І там купа сіна, і там купа сіна. І він стоїть і дивиться, о там трошки більше. Раз пішов, гляну туди, ні, там вроді зеленіше трава, туди. Ні, там зеленіше. І він такий голодний і здох там на середині. Знаєте, бо буває людина до Христа, не Христа, а як? А мені хочеться просто поділитися. Ну, моє завдання просто розчитись завали, указати на хрест. Просто поділитися цим досвідом, що Бог зробив в моєму житті, що Бог робить сьогодні в моєму житті, друзі мої. Я знаю, що буде вічність, ми будемо на небі, будемо в Царстві Небесному. Я ваші історії послухаю, я вам ще більше розкажу. Да. Але сьогодні хочу поділитися, знаєте, так, одним словом, в 88-му році, коли було тисячоліття хрещення Русі, узників совісті випускали на волю. А в 89-му році, це був липень, ну, август місяць, серпень, 7 серпня, така жара, неймовірна жара. А я відбував покарання Брізань. Якщо ви знаєте, Брізань, 95-та тюрма, туди, як на Харків їхати, туди... Зараз, кстати, цю тюрму закрили вже, ну, скорочення йде тюрм, закрили, я кажу, треба там досточку, що тут покаюся Сікорський, на цій тюрмі. Ні, я так шуткую. 7 августа, і вдруг тюрма на 1500 чоловік десь, і пройшов такий шум, знаєте, там якийсь, каже, віруючі приїхали, там якісь христосики приїхали, там, ой, вони з інструментами, нам якісь. Тобто з київських церквей зібрали таку команду і вирішили зробити таке пісенне благовістя, знаєте, в цій тюрмі. І де вони будуть? Кінотеатр «Сніжинка». Кінотеатр «Сніжинка» – це лавочки під відкритим небом. Знаєте, ну, раз в неділю фільм показують по вечорам. Ми туди побігли, хрести такі понацепляли, та ми за Христа, деякі рубашки поснімали. Там взагалі це, знаєте, я хочу сказати, що там, Третьяковська галерея. Тут Богородиця, тут купола, тут це. Вони на нас дивляться, як на якийсь... наш звіринець, ми на них дивимося, інопланетяне, знаєте. І отак воно було оцеплення таке, і от і цей хор, він співав. Як вони гарно співали. Ви знаєте, я бімоля дієта не відлічу, але якщо гарно. Я думав, так гарно співати, драма не будуть. Філармонії наняли, заплатили, стараються. Вам теж заплатили філармонії, да? Ні? Да? Ні? Ну, гарно співали, особливо дві останні пісні, прямо мене так... Вони співали, і я так їх слухаю. І коли вони, знаєте, піднімають Слово Боже, я говорю, так Бог возлюбив світ, що віддав Сина Єдинородного. Вони розказували цю історію, що першого, кого Бог вів в Царство Боже, це був такий розбійник, як ви. Вони розказували цю історію з Євангелії від Луки. Пам'ятаєте, 23 розділ. І вони розказують, а я сижу на першому, ну, як сказати, там, столі, я їх слухаю і думаю. Відверто, як воно є, я не хочу там нічого прикрашати, я думаю, хворі люди, за місце під сонцем треба зубами, руками, ногами драться. Про що вони тут розказують? Який Бог? Да якщо я голову опущу, то по мені пробіжу, це то сухого місця не останеться. Лупанув, поважає. Що вони, знаєте? І коли вони піднімали Слово Боже, я говорю, так, Бог, оце Бог. Мене знаєте, що заїло? Що я з претензії на духовність маю все-таки там червоний диплом, в мене університет, ну є там якийсь вищий розум, ну можна так. Ну первоісточника Біблії я до цього не читав ніколи. І мені захотілося цю книжечку. Я не дуже церемонився, я прямо з місяця став кричати, слухай, дай мені цю книжечку.
І ви знаєте, а їх хто, знаєте, їх попередили. Якщо у вас заключені, ну, зеки, вас будуть щось просити, без нашого дозвілу нічого не давайте. І цей брат, ну, дати, не дати. Я зараз, ми друзі з ним теж так побіліли трошки. Може, «Віра життя», якщо ви получаєте журнал, читаєте, Давидів Косіль Іванович, да? «Світло на сході». Да, це ж він тоді ще заїкається трошки, я його ще так перекривляю, а ну, дай мені. І якраз в цей момент підійшов замполіт. Ну, зараз нема таких должностей, раніше зараз зам по соціальній, зараз такий є по психології, а тоді був замполіт. Підійшов цей майор Тарасенко, і він йому каже, ось в'язень просить Слово Боже, можна ми дамо йому Євангеліє, можна ми дамо йому Новий Завіт? Тарасенко глянув на мене і сказав, кому? Сікорському? Де ти ще потеряний? Його уб'ють чи зарежуть? Ви йому хоч 10 давайте, безполезно. А я говорю, не треба мені 10, мені одну книжечку. Мені одну. І він мені дав цей Новий Завіт. Чорний переплет такий, знаєте, такий м'ягенький, і ще з методичними указаннями такий. І він мені каже, слухай, друже, пообіщай, що ти її прочитаєш з першої букви до останньої крапки. Я йому сказав, можеш не переживати, мене сроку хватає. Я дуже уважно прочитаю. І він мені каже, слухай, це не та книжка, коли ти цигарку в зуби, ноги на перило, тобі нічого не відкриється. Якщо ти хочеш, щоб Бог тобі відкрився, перше, чим ти відкриєш Слово Боже, ти помолися. І скажи, Боже, відкрий очі серця мого, вразумляй, наставляй, а потім читай. Читай з молитвою. Я вам хочу сказати, до цих пір я так читаю. Я відкриваю Слово Боже, вразуми, настави мене, і Бог промовляє, бо Його Слово живе. Чуєте? Я йому кажу, добре, а сам питає, хлопці, ви ще будете приїжджати? Він каже, да, ми будемо старатися. Я сказав, ну, собі, знаєш, в серці думаю, ну все, ви в торбі. Ви не знаєте, кому ви дали? Слідуючий раз, я ж від вашої філософії, я ж не ставлю кам'я на кам'ні. Звісно, їх вивели після пісня. Тюрма є тюрма, тюрмі ти 24 часа на очах. Об'явили, повню, відбой, стало тихо, я вийшов в коридор, глянув, нікого нема, я достав це Євангеліє і говорю, Боже, я не знаю, ти там є чи ні, але я тому типу пообіцяв, ти мені тут маєш щось відкривати, знаєте. Ну, якщо спитає, молився? Молився. Ну, відкриваю. А Новий Завіт, коли відкриваєш, він починається з Євангелія від Матвія. А Євангеліє від Матвія, воно починається з Тододота, да? Тобто він з родословії. Да? Авраам родив Ісака, Ісак родив Якова. Як? Я думаю, нічого собі, мужики рожають. Вроді жінки мають рожати, тут мужики. Я зошит завів, я давай виписувати. Думаю, ну, хлопці, ну, приїдете, я з вами поговорю. Я пів зошита списав. Пів зошита. Але знаєте, що хочу сказати? Дійсно, як Слово Боже каже, слово моє, яке сходить з уст моїх, воно не падає щетно, тобто дарма, да? Но проводить свою роботу. Я просто хочу вам сказати, може ви комусь розказуєте за Ісуса Христа, а хтось ухмиляється, думає, да ладно, знаєш. А нам кажеться, ну чого я тут біси розсипаю? Розсипай, нічого. Бог буде робити свою роботу, а ти молись за цю душу. І твоє слово, воно може так царапнути. Я коли прочитав цей Новий Завіт, я мало зрозумів, що розумієш на сьогоднішній день. Ну, я хочу вам сказати, я зрозумів одну маленьку, але дуже важливу істину. Я неправильно живу. Я не так живу. Для мене було відкриття, що це не міфологія, це не видумка. Знаєте, це не просто, знаєш, для дідушок і бабушок, знаєте, от така якби одушина. Ні, що то, що тут написано, це правда. Що Ісус, Він приходив, що 1989 рік від чого? Від Різдва Христова. Ви знаєте, це просто передати, мабуть, важко. Ну, я йду, мої думки навколо Ісуса. Я їм, мої думки навколо Ісуса. Я лягаю спати, мої думки навколо Ісуса. Ви знаєте, ми на себе дивимося очима наших друзів. В їх очах ми хочемо виглядати дуже добре. Ми, може, дивимося на себе очима роботодателів, десь ми працюємо. Ми хочемо, щоб вони нас цінували, щоб вони нам там ще, знаєте, ну преміальне виписували. Знаєте, ми, може, дивимося на себе очима пастора. Да? Нам так хочеться, щоб він бачив крилишки наші, ніф над головою. Якщо він цей ніф не бачить над нашою головою і крилишок, ми навіть обіжаємося. Як це так? Що це те? Що це він не бачить, як я тут є? Я така свята чи святий? А я хочу вам сказати,
корисно подивитись на себе очами живого Бога, очами Христа. Я коли очима його глянув на себе, я повім, коли не ткни гниль, нічого хорошого. Я не то, що стою на краю пропасті. Моє життя – це як такий, знаєте, польот з космічною скоростю. Куди? Пекло. Якщо моє життя перерветься, де я буду? В пеклі. Слово Боже говорить. Слухайте, я наче знову перечитувати це Євангеліє. Ну я вже його читав. Не мозгами. Я його читав серцем. Боже, що робити? Що робити? Ну, повинен якийсь вихід бути. Всіх віруючих освободили, хоч би одного ставили, всіх освободили. Куча питань, нема кого спитати, знаєте? А там написано, покайтесь, бо приблизилось Царство Боже. А що таке покайтесь? Це що, якусь повинен писати? Ще сроку додають. Що таке, знаєте, покайтесь. 10 вересня. Я не буду розказувати цю предісторію, що якщо захочете, там, тут можна далі навіть прочитати. 10 вересня я прийняв рішення. Я сказав, Боже, я буду каятись. Я хочу сказати, що покаяння – це вольове рішення. Блудний син, який сказав батьку, дай мою долю, 15 розділ Євангелія від Луки. Пам'ятаєте, коли він там вже то, що свиням давали? Да? Він би радий би був їсти, а йому не давали. Я думаю, хрюкав би давали, ще не хрюкав. Щось іще таке, знаєте, було. Він сказав, я піду до батька. І скажу, 17-й вірш, да, там. І скажу, я зрішив перед небом, перед тобою, прийми хоча б в число своїх наймітів. Да? Встав і пішов. Покаяння – це волеве рішення. Бог нас не зробив, як лампочку включив, виключив, включив, виключив. Да? Тоді ми сказали, Боже, а що ми тут? Ти включаєш, виключаєш. Ні-ні-ні, він дав нам свободу вибору. 10 вересня сказав, Боже, я буду каятися. Я придумав таку промову, що я Богу розкажу, аби не мусорки, аби не аварії, аби не нужда. Да я мухи не біду, я хороша людина. Що у вас тут написано наверху? Бог є любов. Бог не прокурор з дубинкою. Бог є любов. Я певно, я зайшов за барак, я поставив тряпочку, я став на коліна. Я думаю, зараз я йому так промову таку. Я очі підняв на небо. Казалось би, стільки раз дивився на небо. Я хочу вам сказати, я дуже люблю небо. Десь одна третіх віршів, вона мене про небо. Я восторги всім серцем лікую, я в небеса устремляю свій взгляд. Я стремлюсь та отчизну святую, де мені сам Ісус буде рад. Для Нього я так многое значу, за мене Он на крест вознесен. Я заплачу от щастя, заплачу, что от гибели им я спасен. Он, я верю, всего улыбнется, превращая слезинки в алмаз. И так нежно ко мне прикоснется, что сияние вспыхнет из глаз. Я восторги всім серцем лікую, вместе с ангельским хором спою. Аллилуйя Христу, аллилуйя за спасенную душу. Моє. Я дуже люблю небо. Це ми сьогодні на дорозі в Царство Небесне, на небо, ми сьогодні маємо цю зустріч. Сьогодні це служіння у нас, а завтра в нас буде вже історія. Чуєте? Я пам'ятаю, я коли став на коліна, я підняв очі, як подивився на це, на ці зорі. Таке враження, що хтось ці алмази розкидав. Я сказав, Боже, невже це ти? Невже це ти, створивши цей космос? Невже для тебе щось значу? Якась пилиночка, якась піщиночка цього Всесвіту. Невже для тебе щось значу? Я хочу вам сказати, друзі мої, то, що я читав, то, що я виписував, воно промовляло моєму серці. Я за тебе пішов на хрест. Я за тебе віддав життя, щоб ти мав життя вічне. Я ніколи не плакав. Я взагалі ніколи не плакав. Іди домовський. Я читав, що хай від мене всі плачуть. Ну всю ніч мене сльози просто струїлись. І я ліпитав, як дитя. Боже, я не хочу жити, як я живу. Я не знаю, який буде завтрашній день. Але він в руках твоїх, цієї миті, цієї секунди. Моє життя, воно належить тобі, що хочеш роби. Смерть готова прийняти. Я ліпітав. І коли я став з тих колін, мені казалося, я підпригнув би. Я, мабуть, до цих зірок би допригнув би. Чуєте, я до ранку заснути не міг. Ранку, коли об'явили підйом, я вискочив на середину барака, кричив, мужики, я хочу зробити об'явку. Всі тихо, що Сікорська кричить. Наверно, мабуть, щось важливе. Я руки підняв, бачите, ці руки належать Ісусу Христу. Я сьогодні вночі покаявся, я християнин. І вдруг така тиша, а мухи, як містер Шміт, було чудно. І на мене, у нас бараки були десь 140. Роти відкриті, очі такі. А потім, як заговорили в один голос, бачите, дочитався, хто Біблію читає, криша їде. Деякий каже, він ж був під вищою мірою, замкнуло, перемкнуло, знаєте. Слухайте. Деякі казали, та прийде як насморк. А я хочу сказати, слава Богу, до сих пор не проходить.
Слава Богу, до цих пор не проходить. Коли Господь ходить твоє серце, ви знаєте, я зустрічаю людей, які кажуть, я християнин в своєму серці. Ну, його життя не міняється. Я думаю, чого ти лукавиш? Нащо? Кому ти обманюєш? Тому що коли Ісус ходить твоє серце, твоє життя, Він міняє кардинально твої погляди, відношення, все міняє. Все творю, все нове, так Він каже. І вірний признак того, що Дух Святий діє в твоєму серці, коли ти про нього хочеш розказати всім. І в мене було таке враження, от там, де вишки стоять, солдати з автоматами, да? Оце по периметру мені Бог дав, щоб кожній людині розказав за Ісуса. Я згадаю, ну, може, я неправильно евангелізував, як зайду на барак. Сікорський, у мене времени нету у двері. Я думаю, ладно, куди ти не дінешся, тюрма, все одно я з тобою. Я з тобою поговорю. А якщо когось, знаєте, там, ти розумієш, Ісус приходив в цей світ. Ну і що? Я говорю, Він на хрест пішов за тебе. Ну і що? Він життя за тебе віддав. Ну і що? Я клопану його, ти що б'єшся? Я говорю, а що ти? Я тобі все Євангеліє розказав, каятись треба, а ти тут шокаєш. Знаєш там. Звісно, так не евангелізують. Так не евангелізують. Ну, нас за якихось місяць вже збирались до 40 чоловік. Слухайте, Бог Авраама, Ісака, Якова – це наш Бог, це Бог чудес, це неймовірний Бог, це дивний Бог, чудовий Бог. Я дякую Богу, що в моєму житті було 10 вересня. Я дякую. І мене перекидували з одної тюрми на іншу тюрму. Я хочу вам сказати, 14 років, мені 4 роки зрізали, 10 років без права на місію, без права на помилування. Я коли освобождався, нас вже збирались до 150 чоловік. Чуєте, ми як співали, я без смерті йду, наступаю на зло. Нас було, чути, за 30 кілометрів. Знаєте, отак. Ми не то, що співали, ми кричали. Знаєте, отак. І кожен в'язень, він жде команду, коли йому сказати, з речами на вихід. Коли мені сказали, з речами на вихід, я прийшов до начальника колонії, говорю, Володимир Романович, був такий полковник у нас такий. Я кажу, добавте мені ще пару місяців. Він каже, що? Я за 20 років перший раз такого хворого бачу. Яких пару місяців? Я говорю, Володимир Романович, ми ж там біблійні вчення закінчили. Володимир Романович, у нас ще на санчасті куча роботи. Він так дивувався. Він так дивувався. Я хочу сказати, ми призвані вірою нашу дивувати цей світ, цих людей, вірою. Пам'ятаєте, да, за цього офіцера, сотника? Він каже, ти таке слово скажи, і слуга мій виздоровіє. І він, Ісус каже, во всьому Ізраїлі нашому, дивіться, як приклад поставив. Звісно, коли я освобождався, багато казали, це він тут такий святий, вийде і потеряється. Вийде, потеряється. Звісно, спокус багато. Я пам'ятаю, приїхав в Київ, я ще ні разу не був в церкві. Знаєте, я ні разу не був в церкві. Я ще на вокзалі почав розпитувати, скажіть мені, будь ласка, де тут віруючі збираються? І він каже, ну, може, Володимирський собор. Я кажу, та ні, мені не релігія, мені де. І одна жінка каже, він, мабуть, штундів шукає. Я кажу, да, щось таке. Знаєте? І вона мені об'яснила, як мені попасти в одну церкву. Я приїхав в цю церкву. У них так, знаєте, половина це сестри, половина браття. Отак, да? Я прийшов, я сів на першому, теж хор розучував псалми. Я сів, такий щасливий, надписи читаю, стільки зелені, там, знаєте, красота, така Біблія розкрита перед кафедрою. Я такий щасливий, я в домі Боже, серце готове вискочити в мене від захвату. Знаєте? І одна повні сестричка підходить і каже, ану, встаньте звідси. Як встаньте? Це моє місто. Я тут сижу. Я кажу, вон же пусті місця, що вас там Бог гірше бачить? За ухо чуть не бере, всі на її місце, знаєте. І я встав, я дивлюся, там Валя, Таня, там написано, знаєте, я пішов трошки далі, я вже знайшов десь на сьомому ряду, де не було ніякої записочки, я сів там, і коли мене теж сестра сіла, вона мені посміхається, їй теж посміхається, і вона мені каже, слухайте, я вас перший раз бачу, ви звідкіля будете? Я кажу, як звідкіля? З тюрми, знаєте, лучше не казав би, слухайте, цю посмішку хтось зім'яв, очки забігали, у нас сумочку з цієї сторони на цю сторону, слухайте, вона не піднімаючись, вона вже була на іншому ряду. Що я хочу сказати? Що церква не завжди готова прийняти тих, хто приходить з цих місць. Звісно, люди проблемні. Звісно, над ними треба працювати. Звісно, їх своїх тараканів знає, хватає. От. А де ви хочете без труда? Да? Щоб воно вкладуватися, знаєте все? Ну, не про те. Слухайте, і ще, коли нас суд судив, у нас була повна конфіскація. Це страшне. Ми жили на Лебедєва-Кумача, нас забрали квартиру, там все.
Жінку викинули на вулицю, і вона каже, якщо якось я ненавиділа в цьому світі всіми фібрами своєї душі, то це тебе. Якщо могла твоє ім'я витерти своєї пам'яті, витерла би в 3 секунди. Знаєте, бо коли ми поженились, нам всі заздрили, нам всі казали, о, як Людці повезло. А коли мене посадили на скам'ю підсудних, ці ж люди казали, так, вам і треба залізти в кишеню держави. Вона каже, від сорому не знала, куди очі діти. Її понизили чуть ли не до уборщиці. І уявляєте, а тоді, 95-й рік, тоді, коли подешевіли там це жилье, і вона там на Позняках, оту квартиру на Ахматовій. Я пам'ятаю, я нажимаю кнопочку, відкриваються двері. І перші слова, які я від неї чую, чого ти сюди приперся? Я тебе ненавиджу. Я говорю, Людочка, я інша людина, я християнин, Ісус в моєму серці. Що? Мені ще тут монаха дома не хватало. Сурми нормально не приходять. Ти провів там 10 років, мабуть, мати проби ставить. Знаєте, вона права, тюрма не перевиховуйте, повірте. Змінити серце, і ще раз наголошую, це може тільки Бог. Я кажу, ніхто ж мене батьків прав не лишив. Я не буду багато розказувати, бо час летить, дуже летить. Знаєте, але я хочу вам сказати, на сьогоднішній день вона моя помічниця. Вона хотіла мене уловити, що я не по Слову Божому поступаю, рішила тайком читати Слово Боже, а Бог її виловив. І вона каже, а це куди ти ходиш? Я кажу, ну в церкву. А ми тоді організовували церкву Любов Христа, якщо хто знає, Бічуріна, туди, до верх. І я пам'ятаю, вона сказала, я в цю неділю піду з тобою. Я пам'ятаю, ми вже було видно вхід, ну, в двері, вона зупинилась і каже, тільки знай, я живою не дамся. Я говорю, Люда, ти про що? Що за думки? Ну, вас там жертву приносять, кров п'ють. Яку жертву? Яку кров? Люда, я півроку сюди хожу, мене ж ніхто в жертву не приніс вже. Ге, ти з тюрми, вони тебе бояться. Ну, на то попали, знаєте. Я пам'ятаю, коли вона зайшла в приміщення, вона сіла коло самих дверей. Якщо будуть нападати, відбиватись, кричати, все. Я не пам'ятаю, про що були проповіді, я не про що ми співали. Я молився, щоб її нічого не налякало. А в кінці, коли брати і сестри кружили її. Ви знаєте, я зараз в церкві, народ Божий, я теж мотивую людей. Якщо побачите нову людину, підійдіть, познайомтеся. Не своє викладуйте, знаєте, там. А просто поцікавтеся, чи в нього Слово Боже є, чи в нього проблеми, нужди, чи може якесь плече підставити. Поцікавтесь просто навіть, подружіться з ним, може він групку не знає, де відвідувати, десь якийсь, може такий, ви знаєте. І коли брати і сестри її окружили в кінці, знаєте, як бджоли, ми йшли додому, вона каже, слухай, до вас нормальні люди. Знаєте, для неї було відкриття, що, кажуться, ми нормальні люди. Вона навіть своїх знайомих побачила. І я хочу сказати, Бог тоді через місяць дав їй покаяння і хрещення прийняли. І коли мене рукополагали в 2002 році на пастора, вона стояла на колінах, вона теж молилась, бо жінки, вони повинні молитись. І вона молилась, Боже, я свого Віктора віддаю тобі, але він і так твій. Амінь. Це була вся її молитва. Боже, я свого Віктора віддаю тобі, але він і так твій. Амінь. Знаєте? І я хочу вам сказати, коли відкриваєш двері мого дому, прямо написано, в цьому домі хазяїн Господь, воздайте йому хвалу. Це не красива надпис, це декларація наших відносин. Коли день починаєш з молитви, завершаєш молитвою, коли ті чи інші питання ти рішаєш на основі Слова Божого, ти можеш сказати, хазяїн. Я інколи буває цю вивіску знімаю. Вона мені каже, ти нашу вивіску зняв. Я кажу, Людочка, навіщо нам обманювати, що в нас хазяїн Господь, коли ти тут розходишся? Ну, навіщо брехати-то? Ви знаєте, проходить неділька друга. Батечко, я покаялася, вішай обратно, знаєш там. Я дивлюся, в мене все поглажено, щеблети, наварено, в голосі ніжність. Ну все, і я вішаю. Вішаю обратно. Добрий хазяїн. Добре, друзі мої, я хочу вам сказати, їжджу по тюрмах і знаю, що тільки Бог може міняти ці душі. Що можна робити, роблю, бо член наглядової ради при Міністерстві юстиції. Що можна робити, десь може біля 500 тюрем об'їздив. Дивився в інших країнах, як тюрем. Так хочеться, щоб в нас була хороша модель. Так хочеться, щоб кожна людина мала відношення з Богом. Щоб, знаєте, ви знаєте, я хочу сказати, от я недавно їздив по Вінницькій там тюрма, пожиттєвих. Володя Черниця, знаєте, він псалтир знає на пам'ять.
Він каже, коли Ісус війшов в моє серце, мені хтось як світло хлинуло, мені каже, в камеру, як стіни роздвинулись. І я дійсно, так, де написано, де Дух Господній, там свобода, я себе таким свободним. Але знаєте, що він каже? Чому мені раніше ніхто за Ісуса не сказав? Чому я раніше Біблію не знав, в руках не держав? Якби я раніше знав би, не було би цього лиха. Не було би цього лиха. Я дякую за цю можливість. Ну, я хочу вам сказати, я шукав щастя, да? Вначалі я розказував, я шукав щастя у біцепсах, в спорті, я шукав щастя в дипломах, я шукав щастя в грошах, але хочу сказати, навіть настоящі гроші не завжди роблять людину щасливою. Мене щасливим зробив Ісус Христос. І хоча в мене ці прочерки жирні, да? Вони нікуди не ділися, свідоцтво про народження, але я хочу авторитетно заявити, я не є сирота. Бо в мене є Батько Небесний. Ти можеш пів Києва мати родичів. Якщо ти не можеш сказати «Ава, Отче, Батько мій Небесний», то я хочу сказати, ти є сирота. Ти, може, не знаєш, де тюрма знаходиться. Але якщо ти живеш в гріхах, ти під конвоєм князя світу цього. Ти нуждаєшся в освобожденні. Той, хто розірве ці степі, це Ісус Христос. Він має цю владу прощати на небі і на землі. Він сьогодні і повіки, він той же. Він той же. Ми міняємося, погляди міняються, відношення міняються. Бог незмінних, і його слово незмінне. І хто на цьому слові строє своє життя, він може разом зі мною сказати, я неймовірно щаслива людина. І я дякую за це, радість, за це щастя, і за цю можливість, що міг би поділитися трошки, щось так, то. Хочу сказати, що є книжки, якщо захочете підійдете там, це дуже підтримати служіння, це буде дуже добре, да? Якщо там побажаєте, я з радістю вам підпишу, там, знаєте, там авторах поставлю. Але хочу сказати, Ісус вас любить, Сікорський також. Давайте помолимося і подякуємо Бога за цю. І коли будемо молитися, я просто хочу сказати, дорога душа, може ти себе впізнав в чомусь, да? Що ти отак, знаєте, і в тебе хочеться миру і спокою. Тобі хочеться дійсно, щоб Ісус заполонив твоє серце повністю. То я хочу сказати, як оцей хлопчина в цій 86-й тюрмі, ти можеш вийти і сказати, це єдине каюсь, це в каюсь вкласти своє життя. І повірь, кров Ісуса Христа, вона омиває, очищає від всякого гріха. Сьогодні для тебе ця можливість мати це зустрічення з Богом. І Бог змінить твоє життя. І дійсно, щастя тільки в Ісусі, бо Бог є любов. Давайте помолимось.